Захист був готовий до апеляції, був готовий до розгляду по суті, був готовий відстоювати свою позицію, були присутні адвокати, був присутній сам підозрюваний. Ми, народні депутати, які прийняли рішення про взяття на поруки Миколи Володимировича Мартиненка, також прибули в судове засідання. От були готові до розгляду справи. Щодо того, що очікувати від розгляду справи в апеляційній інстанції, я від будь-якої інстанції, включаючи апеляційний суд міста Києва, не очікую насправді нічого, крім правосуддя. І дуже на нього сподіваюся кожного разу. Я сподіваюся, що всі обставини справи будуть ґрунтовно вивчені. Я сподіваюся, що судді будуть виходити при прийнятті, при постановленні рішення із власної правосвідомості і будуть керуватися при цьому законом. От нічого іншого ми від апеляції не очікуємо. Я вважаю попередній, обраний Солом'янським судом, запобіжний захід абсолютно неадекватним. Те, що людину не запроторили в тюрму за першим бажанням Національного антикорупційного бюро, ще не означає, що в країні встановлено правосуддя. Правосуддя буде встановлено тоді, коли суд буде нарешті вивчати всі обставини. Ну, наприклад, наведу такий приклад. За рішенням Солом'янського суду Микола Володимирович Мартиненко зобов'язується здати до міграційної служби власний паспорт громадянина України, тобто залишитися без єдиного документа, який відповідно до закону посвідчує його особу. Як це? Це не правосуддя, це якесь часткове задоволення захцянок, забаганок Національного антикорупційного бюро.